Тобто, такі сам у нас за 300 метрів колейки на кільці поверніть на перший з'їзд. Кілометр два треба стати. Також дякуємо пану Богу за те, що затинкувалися в Польщі і що можемо їхати зараз нормально додому. Такі маємо колейки, так що мудьтеся, аби все було добре у нас в Україні.